Напередодні Міжнародного дня травматолога ми завітали до Коростишівської центральної районної лікарні. Поговоримо з лікарем-травматологом Сергієм Овчаруком. Доброго дня! Всім доброго дня! Перше запитання. З якими проблемами найчастіше звертаються пацієнти? І хто частіше потрапляє, діти чи дорослі? Ну, найчастіше звертаються до нас з такими проблемами, це як травми. Не можемо вам виділити, хто частіше звертається, чи дорослі, чи діти, тому що травматизм як побутовий, так і виробничий, на жаль, на досить високому рівні. Також до нас, крім травм, звертаються з різними захворюваннями суглобів, так і стоп, такими як артрози, коксартрози, гонартрози. Які нові технології та новації у сфері артропластики або ендопротезування проводяться саме у нашій Коростишівській лікарні? І завдяки чому це все відбувається? У нас в лікарні проводиться ендопротезування як колінного, так і кульшового суглобу. Вже на протязі десь року це відбувається у нас. Відбувається це безкоштовно. Тобто лікарні не платиться жодні кошти. Єдине, що оплачує пацієнт, це сам ендопротез, який він собі обирає, і він його оплачує. Все остальне для нього буде безкоштовно в лікарні. Інновації у нас, ми працюємо, в принципі, як і всі, на рівні як і обласних закладів міських. Завдяки чого нам придбали силовий інструмент, відремонтували наші операційні. Тому у нас гарні умови. У 2023 році було більше вже 40 пацієнтів, які були ендопротезовані. Це нашої громади чи звертаються з інших громад? Звертаються як і з інших, так і з нашої. Останній пацієнт звертався з Кривого Рогу, ми його прооперували. Ну, з всієї області звертаються пацієнти. І всі мають ті самі умови? Придбають тільки ендопротез, все остальне для них безкоштовно. Що змінилося у вашій роботі з початком повномасштабної війни? Ви виїжджали десь чи залишались з першого дня? Не я, не один травматолог Коростишівської лікарні не виїжджав. Працювали з перших днів, надавали повний спектр допомоги. Було в перші дні дуже багато поранених. Лікували, надавали допомогу, вихажували, все робили. Змінилось. Побільшало пацієнтів, як військових, так і цивільних. І з травмами, і з пораненнями. Тому повсякденна робота, яку ми виконуємо. Зараз ми знаходимося в серці операційного відділення. Береться. Всім доброго дня. Сьогодні проводимо оперативне лікування коксартрози 4-ї стадії. Ви можете побачити це на знімочку рентгену. Проводиться операція ендопротезування кульшового суглобу безцементним ендопротезом фірми Vibravo з повним завтрашнім навантаженням для пацієнтки. У пацієнтки захворювання суглобів, двох суглобів 4-ї стадії. Тому через тиждень ми замінимо ще й інший суглоб для повноцінного життя, без болю. Доброго дня! Сьогодні понеділок, у п'ятницю ми були присутні на оперуванні нашої пацієнтки. Кукушка Тамара, 65-го року народження, з
село Мамбрин, місцева. Звернулася в лікарню, ну, через хворобу, чого ж звертаємося. Що вас турбувало саме? Турбували колінні суглоби та забедрені. Ну, так, по життю привикла, що як попустила, то можна в лікарню не йти. А вже як прийшлося, що не можна ходити, то мусила звернутися. Ну, ще рідня помогла, убідила, вговорила, бо сама б то я не пішла, звісно. Ну і так, попала на обстеження, зробили, попала на операцію. Наче все пройшло добре. Дуже страшно було, бо не знав, як воно що, а тепер наче трошки так попускає, чого раніше не звертався, думаєш. Купуєте тільки протез? Протез, тільки протез, все лікарня дає, все є, всі лікарства, все є. Через три дні ви вже можете ставати на ноги? Ну, я вже на другий день ставала, ну як, на ходунку, так, нікуди далеко я не бігала, на перев'язку я вже змогла пройти. А можете нам продемонструвати? Ні, нічого, ні. Мені вже таке состояння, що кажеться, що я і без них можу піти, але ж не треба. Хожу потихеньку, не хочеться кудись швидко бігти, а так хожу. Ще пару днів назад ця нога та потіки поміщалася, це вже я можу її сюди поставити. Можна повертати. Ну так, ну нормально. Вам подобається? Поки так. Ну але вже тепер переживаю за другу, треба і другу зробити. Щоб вже одинаково було, а то... Ну звернулися так, як... в нашу лікарню, що це по місцю ближче добиратися. Прооперовані пацієнти, до яких звертались, перепитували, хвалили і колектив, і особливо Сергія Олександровича за проведення операції, що реабілітація хорошо проходить, і заживає хорошо, і відчувають вони себе набагато легше і здоровіше. Через це звернулись сюди, ну і, звісно, ну як, легше добиратися, що Житомир, що тут рядишком по місту добратися. І все забезпечення, все безплатне. Ну як. Техніка. І приміщення хороше, і техніка вже ж обновлюється, тут багато всього, і рентгени можна ж на місці все зробити не так, як 10-15 назад. Зараз усе тут по місту. І аналізи швидко здали, зробили все. Не затягувалося, бо якби довго розтягувати, то може б втекла. Бистренько зробили і все. Ну, я себе дуже, дуже вдячна, я себе дуже хорошо відчуваю зараз. Ну, це таке, це ще третій день тільки. Але я ж кажу, я вже на другий день могла передвигатися. До перев'язки я таку на ходунку помаленьку. Непривично. Це можна сказати, що більше року вже я не могла ходити, а півроку то взагалі дуже погано було з ногами. Ну то за один день, два, тако вже навіть на мого операція трошки страшно, що знаєш, що ця операція була, ще й відчувала, як там що випилювалося, вставлялося, то так. Ну і ви розуміли, якби затягували надовше, це призвело б... Ну то це було до лежачого состояння, і хто б з ким займався, це на руки родичів, на всього, теж ж не хочеться бути обрузами. Це... Ось отаку бачите на другий день, як той казав, вже починаєш трохи себе легше чувствувати і двигатися. А як, ну але це таке, треба, щоб хтось обідив. Бо теж не хочеться, і навіть такі, хай як вона удачно не пройшла, страшно, не хочеться нікого обріміняти. Ну, але... А не виходить своїми силами вже все зробити. Але виходить, що не треба боятися? Ні, не треба боятися. Спеціалісти дуже гарні. Це ж не тільки я кажу, всі кажуть так. Операції всіх удачно пройшли, хорошо. Сергій Олександрович. Так, пане Сергію, можете нам на прикладі показати, що було до і після операції, які результати? Можу показати, але мушу вас запросити до негатоскопа, там буде просто краще видно. Наша пацієнтка Тамара Олександровна звернулася до нас з зачастою проблемою. Це двобічний коксартроз. Третій, четвертій стадії з вираженим больовим синдромом і майже анкілозуванням суглобів. Тобто вони переставали в неї рухатися. Їй було важко як сідати, так і ходити рухатися.
В п'ятницю провели оперативне лікування, замінили вражений лівий кульшовий суглоб. Плануємо через тиждень замінити правий, що надасть їй можливість повністю навантажувати свої обидві нижні кінцівки та ходити без болю. Прекрасні умови для проведення абсолютно всіх травматологічних оперативних втручань, не тільки для ендопротезування. Також ми займаємося як артроскопією, так і остеосинтезом. Донедавна нам придбали цедугу, яка нам допомагає в нашій роботі і безпосередньо може виконувати малоінвазивні оперативні втручання. Інтрамодулярні остеосинтези як великогомілкової, так і стегнової кістки. Даний рентгенапарат дозволяє нам проводити рентген-знімочки безпосередньо на операційному столі під час оперативного втручання.